Я вам розкажу сьогодні про iOS 10 і Siri Kit. В 10-му iOS з'явилась можливість доступатись до публічного API Siri. Тим самим вони розширили можливості розробників і дозволили додаткам використовувати функціонал вже існуючого Siri, тим самим збагачуючи звук, голосовий інтерфейс користувача. Тобто, загалом сьогодні я розкажу вам такі пункти. Тобто, голосова взаємодія, тобто як спосіб взаємодії, чим вона відрізняється від графічного юзер інтерфейсу. І також я розкажу про основні принципи її, тобто як це відбувається, на що треба звертати увагу. Розкажу, як підготувати код вашої програми для того, щоб використовувати Siri Kit. Ось також, які речі треба реюзати, які не вартує. Далі розкажу про Siri Kit Extension, який є звичайний, який здійснює основні операції, і графічний, який здійснює демонстрацію юзер-інтерфейсу. Потім покажу демо. Ось, що ж, почнемо. Загалом, User Experience полягає в наданні користувачу якомога кращої взаємодії з продуктом. Донедавна завжди в нас використовувався Graphical User Interface, який досить поширений і досі, але найближчим майбутнім буде заміна на Voice User Interface з рахунок того, що у нас чим раз тим все більше розвивається intelligent додатки, асистенти, які дозволяють за допомогою штучного інтелекту вирішувати наші задачі, не натискаючи тих самих графічних елементів. Тобто ми можемо зараз прийняти дзвінок через Siri, навіть не використовуючи якоїсь кнопки, ми просто можемо прийняти дзвінок на ходу. Що є досить класно, коли у вас, наприклад, є зайняті руки, ви подорожуєте в авто, або щось, що вам не дозволяє здійснювати це фізично. Загалом, які задачі ставляться на Voice User Interface? Це відповідь на запит користувача, тобто цей запит може прозвучати в будь-який момент, і він може прозвучати будь-якою мовою. Але сам додаток користувача має це опрацьовувати правильно, так само, як і сама система розпізнавання мови. В майбутньому, можливо, також взаємодія по голосу, розпізнавання емоцій. В принципі, вже є концепти, які з тим працюють, але ще якогось такого досконалого продукту, який би це надавав, я не бачив. Звісно, використовується голосова ідентифікація, тобто розпізнавання особи за голосом. Частково зручна річ, але вона має недоліки в підробленні голосу. Всім вже звична кнопка диктофона, яка є в клавіатурі Apple. Ось, також вона тут може використовуватися. Ну і, звісно, управління голосом для осіб, наприклад, які є незрячі або не мають кінцівок. Ось. Загалом, як виглядає розпізнавання голосу? Розпізнавання голосу проходить декілька таких, можна сказати, етапів. Перший з яких є подача аналогового сигналу голосового, який потім перепроцеситься і перетворюється на, так би мовити, спіч-фрейми, які згодом передаються на вже нейронні мережі, які згодом співставляються з патернами. На виході з такого опрацювання в нас може бути декілька результатів. Тому голосове розпізнавання і голосовий юзер інтерфейс завжди потребує декількох етапів. Один з яких – це визначення, друге – це уточнення, і третє – вже застосування. Тобто, ось так воно буде виглядати.
Всім нам вже відомо, що великі компанії усвідомлюють, що ринок голосового інтерфейсу наразі не заповнений, і потрібно його якомога швидше заповнювати, бо це майбутнє для багатьох продуктів. Ми вже знаємо, що от Google випустив свій асистент, ну це перед тим він також був, але він по-іншому мав назву. Amazon випустив свою Alexa. Apple має своє Siri ще з iOS 5, якщо я не помиляюсь. І Microsoft має свою Cortana. Крім того, ще BlackBerry має свій BlackBerry Assistant. От, ну, ці персональні асистенти дозволяють користувачу визначити контекст, з яким особа співпрацьовує. Вони мають можливість запам'ятовувати звички, вони мають напрацьовані вже механізми штучного інтелекту, які взаємодіють зі зібраною інформацією від користувача. Особливістю цих всіх персональних помічників є те, що вони працюють за допомогою мережі. Тобто, насправді, для того, щоб Apple Siri працював, нам необхідно, щоб у нас був нетворк. Без нетворку, на жаль, сервіс недоступний. Які побажання є до створення голосового інтерфейсу? Так як воно розвивається, наразі немає ідеального якогось побажання. Наразі всі розробники експериментують і стараються створити щось, щоб задовольняло всіх. В даному випадку штучний інтелект розглядає найбільш приємливі варіанти, які можуть задовільнити концепт команд. Це може бути розміщення тих самих слів з використанням певного словника в певних послідовностях. Це може бути зв'язка слів по контексту. І незалежно від того, який би потужний не був ваш штучний інтелект, вам завжди треба перевіряти це все з справжніми людьми. Тобто людина може спитати будь-яке запитання. І те, що ви прорахували, наприклад, там якийсь дуже рідкий випадок дуже класно, не означає, що людина запитає саме так. Тому найбільш поширені ситуації це дається бета-версія продукту, яка потім розповсюджується на користувачів, і користувачі вживають всі схожі фрази, які можуть запустити цей додаток, тобто як вони хочуть взаємодіяти. Потім збираються їхні відгуки, і на основі цих відгуків вносяться зміни в команди. А потім також це може бути навіть зроблено на рівні автоматичному, що штучний інтелект просто запропонує чи змінити, чи розширити спектр команд. От, також важливо це пробувати в різних випадках, тобто коли нам треба щось сказати швидко, коли в нас поганий, коли в нас сильний шум, бо передача звуку, вона сама собою являє подачу через два мікрофони. Тобто, і коли в нас немає шумокомпенсації, відповідно, в нас рівні сигналу дуже сильно розходяться. Тому також це треба перевіряти і відловлювати саме необхідні голосові фрейми. На щастя, SiriKit це все вже робить за нас, і основна робота, яка полягає в розробника, це вже з набору інтентів зібрати необхідний респонс на виході. Я зараз розкажу про це детальніше, але ще скажу за одну важливу річ. Завжди, коли ви розробляєте складний концепт, завжди вартує задуматись над тим, чи це правильно зроблено. Тобто, якщо ви бачите, ви як розробник вважаєте, що це класно, дайте це попробувати комусь з незнайомих людей, для якого це буде новинкою. І ви побачите, що насправді навіть здавалось би, найочевидніші речі не є такими очевидними. Тому завжди прислухайтесь до думки оточуючих. Стосовно перетворення нашого додатку в додаток, який буде підтримувати SiriKit. Скажу так, що ми звикли писати код, який зазвичай поширюється в межах додатку. Але SiriKit, він доступний лише за допомогою екстеншенів. Екстеншени працюють незалежно один від одного,
І вони можуть працювати, тобто ви можете мати екстеншени з декількома інтентами. І ви можете мати одночасне опрацювання незалежно від роботи програми вашої існуючої. Тому ваше ядро необхідно формувати таке, яке б надало таку ж саму відповідь, яке б надало ваш додаток. Тобто, якщо ви маєте додаток, який формує, наприклад, оплати, незалежно від того, чи користувач використовує графічний юзер інтерфейс, чи він використовує Siri Extension, він повинен отримувати цей самий результат. Тобто клієнт має бути задоволений і сплата повинна здійснюватись. Стосовно формування коду, рекомендується розбивати існуючий код на common код, який виноситься в окремий фреймворк, і потім лінкується до проекту. Таким чином, ви отримуєте повністю незалежний кусок коду, який дуже легко можна перетестувати, в якого можна зробити мок-тести в певної функціональності і перевірити всі можливі випадки, що є дуже важливим. Ось, тобто ви можете на цей command code подати будь-які сигнали, проемулювати будь-яку взаємодію, як, наприклад, від додатку, так і з сторони екстеншена. Оце є дуже зручно, якщо ви це винесете в окремий компонент і зробите це фреймворком. Я потім покажу ще на демо сам код, як це буде виглядати, а зараз я розкажу про екстеншен. Тобто, що собою являє SiriKit Extension. Насправді SiriKit Extension не є якоюсь особливістю. Він наслідується від звичайного екстеншена, який має два параметри в своєму полісті. Ці два параметри вказують на те, які інтенти він буде підтримувати. В даному випадку інтенти він може підтримувати, наприклад, відправка якогось повідомлення, чи, мабуть, як вже казалось, оплата чи запуск Voice over API ось такої функціональності, чи, наприклад, пошук по карті. Ці всі випадки з екстеншенами повинні вказувати важливу інформацію, коли цей екстеншен має підтримуватись. Через те, що деяка функціональність має бути завідомо доступна тільки тоді, коли користувач має повний доступ до пристрою. Ось, це, наприклад, випадок з пейментами. Тобто, пейменти не можна зробити, якщо ваш телефон є заблокований. Ось, що є насправді дуже зручно з точки зору security. Тепер я розкажу коротко, як працює сам екстеншн, як це виглядає. Особа подає якусь команду, яка опрацьовується системою iOS з словником, який надається вже розробником додатка. На основі цього словника може сформуватись інтент. Цей інтент може пройти декілька кроків для отримання повноцінної команди, на основі якої буде зроблена дія. Дія, вона вже надає респонс, який віддається кінцевому користувачу. В даному випадку, ми бачимо знизу, є в нас те, що може надати в нас розробник. Це словник своїх ключових елементів. Це логіка, яка буде взаємодіяти при появі певного інтенту і виконувати певні дії в залежності від умов, які, наприклад, ми можемо враховувати там. Наприклад, у нас заблокований якийсь юзер до якогось числа. Відповідно, йому якась дія може бути недоступна. Ось, чи, наприклад, у нас для оплати недостатньо коштів, і AppLogic не зможе виконати певну дію, наприклад, проплати картки. Тому відповідь буде, що вона не була успішною. Ось. Як це виглядає з точки зору Siri? Тобто, у нас є наш екстеншн, і він отримує запит. Запит він отримує через потік слів, і кожне слово він пробує
опрацювати і надати відповідну відповідь. Ця дія проходить через, так би мовити, сірий процес, який в свою чергу вже виконує наступні операції. Тобто спочатку йде запит користувача. Він каже, я хочу, щоб ти подзвонив через такий додаток. Siri надає хендлер, який переходить, ну, тут момент resolve, він надає хендлер. Цей хендлер переходить на наш екстеншн, і ми отримуємо відповідно цю дію, яка була перед тим. Тобто у нас відбувається AppLogic подія. Ми кажемо, так, ми будемо здійснювати саме дзвінок нашим додатком. Ми кажемо, це Siri. Siri каже, ви підтверджуєте те, що ви хочете подзвонити, наприклад, чи там надіслати повідомлення. Ми відповідаємо на цей confirmation. Siri віддає контроль назад в наш екстеншн і каже, що ось гаразд, тепер ти конфірмнув, тепер передає на контроль. Ось. І коли ми кажемо, що задача передається на хендлер, це вже задача передається на наш додаток безпосередньо, на наш core-код, який буде виконуватись. Ось. Якось так це виглядає. Можливо, в когось є зараз питання. Тобто, з точки зору коду, це виглядає ось хендлер, інтент і респонс. Вони виглядають в... Може, наступний слайд покажу. Тобто, в нас є певні події, тобто, ми маємо якесь рішення після резолву, і ми маємо цей резалт. На основі цього резалту ми можемо передати екстеншену, що йому здійснювати далі. Наприклад, якщо в нас є декілька значень, ось в даному випадку це пошук особи. У нас є, наприклад, дві особи з схожим іменем. Що нам робити тоді? Ми передаємо цей ключ, і Siri за нас виведе ці дві особи і скаже, яку саме ти хочеш обрати. Або, наприклад, ми знайшли тільки єдину особу, яка сказала, наприклад, що ось саме ця особа співпадає з твоїм ім'ям. Ось. Також є випадки, коли нам чогось недостатньо. Тоді ми маємо сказати, наприклад, що в нас ще потребується якесь там значення, наприклад, або навпаки, в нас значень вже всіх достатньо, але цей інтент вже немає, ну, це не важливо, тоді ми маємо віддати контроль назад Siri і сказати, що все. Ми вже закінчили запитувати всі компоненти, в нас є достатньо інформації для того, щоб сформувати повідомлення. Ось, як це виглядає з точки зору коду? З точки зору коду, вибачте, не це. З точки зору коду це виглядає наступним чином. Наш intent handler, ось, він має в собі певні події, наприклад, для ось у нас є прийшла подія, що треба опрацювати отримувача повідомлення. Ось, у нас вказано, який інтент у нас прийшов, і в нас completion блок на результат. Ось, ми перевіряємо з нашого списку, чи в нас є такий контакт. Ось, в даному випадку ми шукаємо в нашому менеджері контактів, чи в нас це ім'я, яке запитується, воно співпадає. Якщо воно співпадає, тоді ми, вибачте, це ми наповнюємо список через те, що в нас використовується кастомний атрибут, кастомний клас, який Intense Framework сам по собі має класи з префіксом in. Для того, щоб їх перевести, ну, вони дуже схожі, але... бажано, тобто, якщо ви маєте якусь свою логіку, щоб її вже не переписувати, тобто у вас є core-код, який використовується і в додатку, і в інтентах, то ви, я сумніваюся, що будете використовувати цей самий in-prefix, тому ви використовуєте щось інше. Ось, тому це зараз йде перетворення з одного
типу в інший, використовуючи цей метод. Якщо, наприклад, у нас є один об'єкт, я вже казав, що, вибачте, якщо у нас є більше, ніж один об'єкт, ми надаємо контакти, які є доступні для вибору. Якщо у нас єдиний, тоді ми кажемо, що все це успішно, закінчується цей реквест, у нас є вже відповідь для нього. І якщо, наприклад, ми маємо, не маємо результату, нічого не знайшли, ми кажемо, що на жаль, ми цього не підтримуємо, ми не можемо на це відповісти. Такі відповіді треба надавати через те, що Siri працює асинхронно і дає дуже мало часу на цю відповідь. Тобто, якщо ми вчасно не відповімо, відповідно, Siri каже, що це буде оброблятись додатком і може запустити наш додаток. От, якщо в нас буде достатньо інформації, наприклад, для цього. А тепер перейдемо до самого UI-ного екстеншену. Що він собою представляє? UI-ний екстеншен насправді набагато простіший від звичайного Siri екстеншена. Він містить в собі всього лиш два класи, які можна конфігурувати. Основний з них є це Hosted View Controlling. Він якраз основний клас, який має, точніше, це протокол, який має метод для конфігурації нашого екстеншену. Нам на вхід до цього методу приходить взаємодія, яка відбувається з користувачем, і в межах якого контексту. Тобто в цьому методі створюється наш графічний елемент в вигляді ViewController, на виході з якого ми передаємо потрібний нам розмір екрану, яким потрібен, ми можемо займати нашою графікою. Ось, розмір цієї графіки є лімітований і здебільшого зводиться до стандартних констант на зразок. Ось зразок звичайних констант. Це hosted maximum value і hosted minimum value. Ось, тобто, ось такий клас для конфігурації нашої UI-ки. В цьому класі ми вже можемо здійснювати свої конфігурації відповідно до типу повідомлення, яке ми опрацьовуємо. Тобто, якщо ми опрацьовуємо якісь інші інтенти, ми можемо там розширити. В даному випадку ми будемо показувати про send message intent. Якраз цей параметр interaction, він передає в нам інтент, який зв'язує нас між тим запитом, який передав користувач, і нашим вже кодом екстеншена, який є в нашому додатку. Ось. А тепер питання таке виникає. Ну окей, в нас є така функціональність, класно, чи можемо її зараз використовувати? Ось. І ми можемо розширити наш додаток, наприклад, там давати завжди ці UI-ні повідомлення, і... але, на жаль, в нас відповідь не така, через те, що в нас є лише певний перелік, можна сказати, груп додатків, які дозволені для екстеншенів з боку Siri. Це є додатки, які транслюють інформацію, тобто усілякі дзвінки, відеоконференції, Voice over API дзвінки. Це є додатки, які надають меседж системи. Це є додатки, які здійснюють оплату, наприклад, через різні сервіси. Також можна розширити, якщо у вас є додаток на зразок, я навіть не знаю, чи... на зразок якоїсь фотогалереї, то ви можете свої фото витягувати з них. Це, от, наприклад, той же самий Instagram. От. Також дуже класно зробили, вони розширили можливість створювати свої власні воркаути, тобто свої тренування, додаток з тренуваннями, і ви можете кастомізувати свої, назви своїх вправ і їхні особливості, тобто ви можете їх описувати. Ви можете здійснювати виклик, наприклад, який буде казати, що треба побігти вгору, наприклад, ну, там, під кутом 45 градусів, наприклад, і за вас Siri буде
стартувати просто, щоб ви почали цей процес, і коли ви, наприклад, захекане і скажете все, досить, то вона зупинить, наприклад, цей процес. І у вас буде в цей весь момент, воно буде рахувати, скільки ви бігали, якщо у вас ще є якийсь датчик, наприклад, він може передавати на ваш додаток статистику якусь. Також вони розширили можливість для, можна сказати, таких подорожей, тобто ви можете собі планувати подорожі, і вони розширили вже для більш кастомізованих вендорів, тобто вендори, які надають свої продукти, наприклад, CarPlay або бронювання ресторанів, вони мають окремою свою групу, вони також підтримуються екстеншенами, але для того, щоб там зареєструватись, там треба пройти досить складну процедуру і треба мати всі підтвердження з точки зору юридичної, от, щоб Apple вас зареєструвало як одної з цих видів або CarPlay, або Restaurant Reservation. Як виглядають Siri-Kit команди? Наприклад, команда для оплати буде виглядати так. Pay Joe $10 with Square, і далі пішла назва нашого додатку. Наприклад, Square Cash, PayPal, etc. Наприклад, для відправки повідомлення якогось кастомного ми можемо використати WhatsApp, Skype, WeChat і наш кастомний додаток, який ми написали. Також ми можемо подзвонити, наприклад, через той же самий Uber. І ми можемо переглянути наші фото. Ось ці команди, всі вони працюють в голосовому режимі з фотографіями, з картами. Кожна команда має свій формат і порушення синтаксису, на жаль, може призвести до того, що ви не будете правильно взаємодіяти з додатком, і він вас попробує перенаправити на якийсь інший. Ось. Але для того, щоб всі ці працювали, нам треба зареєструвати наш додаток в системі. Ось. Для зареєстрації нашого додатка в системі ми маємо здійснити два кроки на рівні нашого додатка. Перший – це прописати в нашому property листі ключик, який буде казати, для чого нам Siri в нашому додатку, для чого нам Siri extension. А друге – це авторизація, яку ми маємо здійснити, і користувач має підтвердити цю авторизацію. Тобто тільки коли авторизаційний статус буде успішний, тільки тоді ми зможемо користуватись повністю всією функціональністю SiriKit. Ось. І тепер особливість, яка додається для деяких додатків, це, наприклад, для тих же самих воркаутів, в них є можливість кастомного App Vocabulary. Тобто ви можете на свій додаток прописати свої кастомні вправи. Це дуже зручно, бо ви можете дати будь-які свої імена, і тим самим ви розширюєте кількість команд, які можуть викликати ваш додаток. Ось. Також кожен інший додаток має свою локальну версію цього словника, але він розширюється тільки на користувача цього додатку. Тобто для різного користувача має бути різний цей словник. В цьому словнику ви вже можете самі задати ключі, але вони всі будуть під одним тегом, тобто вони будуть відноситись до певної групи. Прикладом такого ключа, я зараз вам покажу, ось ви, наприклад, хочете зареєструвати якісь контакти. Ось ви пробуєте зареєструвати і ви кажете, от, що зареєструй мені ось такі імена до мого додатку, але ці імена будуть розпізнаватись тільки в межах вашого додатку. От, і тут є різні типи, які кажуть, що, наприклад, є ще групи людей, є спеціальний тег для фото, є для вправ також додатковий, ну і для наших автомобайл, ось, CarPlay додатків. Що ж, я думаю, настав час демо. Я вам продемонструю зараз додаток, який зараз, секунду.
Так, ви бачите мій телефон. Я, в принципі, можу це запустити з коду, якраз ми запустимо. Оце є додаток наш NoCat. І ми попробуємо зараз проемулювати роботу Siri з нашим NoCat. А для того, щоб цей додаток поранився, нам достатньо, ось ми створили два екстеншени і створили саме ядро. А саме ядро — це наш фреймворк, який, по суті, ось він розміщений тут. Він містить в собі графічну інформацію, а також дані, які реюзаються. Це, наприклад, ті ж самі контакти. І це наш просто вигляд нашої message view. Тобто додаток є повністю видуманий і немає ніякої прив'язки, немає ніякої комерційної цінності. Тепер давайте покажемо, що він собою представляє. Ось. За допомогою цього додатку ми можемо згенерувати кастомну UI-ку для Siri для введення повідомлення. Ось у нас маємо наш додаток. Він виглядає NoCat. І зараз він запуститься. Вибір такого був незвичайний через те, що Siri має дуже багато обмежень, і тому завжди вона так каже «No», що ти цього не можеш. Для цього, щоб її застосувати, він вже авторознутий, достатньо нажати кнопку Siri. Ось, і зараз в мене з'явиться Siri. Так, секунду, на українського не розпізнає. NoCat, send message to Johnson. John. Hello, John. Yes. Ось, ми бачили демо, тобто в даному випадку це вся взаємодія була голосова. Ми бачили нашу UI-ку, яка була промальована за допомогою наших грампі-котів. От. Ну і був кастомний текст, який генерувався юзером. Таким чином ми можемо розширяти наші додатки, додаючи нову функціональність, і тим самим ми можемо запускати існуючі вже якісь механізми в наших додатках, якщо вони співпадають з тими потребами, які, ну, і з тими групами, які дозволені в Apple. Ось, я вже показував ці групи. Секунду. Так. Групи, вони ось тут є. Це IP-телефонія, це повідомлення, це пейменти, це фото, це усілякі спортивні вправи, це усілякі подорожі, тобто це, якщо ви працюєте з CarPlay-ем, якщо ви маєте якусь таку реєстрацію, або якщо ви маєте особливу реєстрацію для ресторанів, як для свого бізнесу. Всі ці додатки можуть взаємодіяти з SiriKit-ом, і вони доступні, їх можна завантажити на Apple Store і використовувати. Тобто, в даному випадку, з таких популярних є вже спортивні додатки, які використовуються іншими, як себе правильно сказати, по суті, одні з кращих розробок, які йдуть в ногу з часом, використовують зараз SiriKit. Наприклад, додаток, який відповідає за Zeva, якщо я не помиляюсь, зараз вам точно скажу. Zova. Zova додаток, який відповідає за, наприклад, фізичні нагрузки, він вже супортить SiriKit, і ви можете здійснювати ті ж самі вправи, проголошуючи назви своїх тих самих задач, які ви маєте виконувати в залі, наприклад. Ось. Тепер давайте ще повернемось до коду, я вам трошки розкажу більше, як це реалізувати. Ось. Загалом, з самого початку, як я вже озвучив, ми створюємо проект. До проекту ми додаємо екстеншени,
які виглядають, їх можна додати через файл New Target. Ось, ми вибираємо в таргеті новий екстеншн, який має вигляд от CUI екстеншн або Intense екстеншн. При виборі одного з них нам запропонують долучити другий UI-ний. Ось, тому немає великої проблеми. В цьому екстеншені, з того, як ви їх додасте, що є важливо? Тобто, винести оцю core-функціональність окремо. Коли ви будете виносити core-функціональність в окремий фреймворк, зверніть увагу на розміщення public-хідерів і private-хідерів. Тобто, якщо ви хочете, щоб він був повністю відкритий, ну тоді вам немає сенсу щось приховувати. Якщо ви маєте якусь інформацію, яка має залишитись в межах вашого додатку, і вона не має поширюватись, наприклад, на екстеншн чи ще щось, тоді я рекомендую цей код залишати в межах вашого додатку. Тобто не старайтеся переповнити оцей це ядро, тобто цей фреймворк, вашою функціональністю. Чим менше ваш функціональності, і чим менше у вас логіки в екстеншені, тим він буде краще взаємодіяти. І тим самим буде швидша відповідь для користувача. Ось. Бо якщо ви отримуєте, затримуєте ваше виконання, ви маєте два шанси. Перший – поставити в процес, що він в прогресії. Другий шанс – це просто, що додаток переведе на вас виконання. Другий трапляється рідше, перший – можливий тільки, якщо ви наперед це реалізуєте. От. А тепер я покажу ще одну таку презентацію, тобто як це вже можливо ви постараєтесь, що ви почули. Це от Siri нам може також відповісти голосовим сигналом. Ми от, наприклад, реалізували собі в коді, що в нас буде відповідь на пошук повідомлень. Ось. І ми, наприклад, скажемо. Ми скажемо команду, яка буде звучати search for messages in NoCat, і вона нам має відповісти ось цим повідомленням. Search for messages NoCat. Я сподіваюся, ви щось чули. Ось. Так, ми почули, I took a nap once, it was awful. Але ще кучу перед тим вона наговорила і після того. В принципі, це все, що я хотів продемонструвати. Є корисні лінки, тобто на проекти, є кому цікаво. Є ще також, ну, Siri відкрило не тільки, ну, це ж Apple відкрило не тільки Siri Kit в iOS 10, а вони ще також відкрили Speech Framework. Це вже... От виникає питання, тобто, ну, Siri кіт сам по собі, він такий трошки врізаний. А як можна розширити, щоб, наприклад, в мене це голосове розпізнавання в додатку працювало? Для того є Speech Framework, ось, його я кинув в лінку тут, його можна до нього доступитись. Працює він через, через Audio Session і... Також потребує доступу до інтернету. Але суть в тому, що ви можете реалізувати через цей speech framework, ви можете реалізувати розпізнавання тексту і це ж саме надиктовування якоїсь інформації в свій додаток, при тому не докладаючи зусиль, бо вся реалізація по розпізнаванню буде здійснюватись на стороні Apple. А вам будуть приходити респонси у вигляді повідомлень, які мають можливі значення, ось як було показано тут, що recognize text і буде групка повідомлень, яка буде казати, що це схоже на ось це. І буде найближчі повідомлення, які найближчі можливі повідомлення з допустимих варіантів. Тобто, якщо ви сказали слово, але при опрацюванні всіх цих сигналів і визначення зв'язку була якась неточність, вона надасть декілька варіантів, і ви зможете самі вже в своєму додатку це проконтролити. Ось. На жаль, ці презентації я цього вам не покажу, бо цього немає тут. Але якщо комусь цікаво, то ще потім можемо поговорити. Можливо, у вас є якісь питання?
У мене є таке запитання. Ну, ти показав, власне, виклик Siri з допомогою там, та Siri Button. І от, власне, ну, чи, ну, чи можна додати в себе в якусь можливість виклику Siri, власне, там, з допомогою голосу, та, щоб вона була вічно включена, та, і по факту, як тільки ти починаєш на неї звертатися, та, вона одразу починає говорити твої команди, для того, щоб ти взагалі не витягував ні девайсу, ні нічого. Можна. Можна це зробити, але це буде speech framework якраз. От, і є ще проблемка з тим, вони дуже сильно їдять батарею. Ну, а відповідно можна якось, ну, я розумію, цей speech framework він буде вічно включений, та й очікувати на Siri, а власне, щоб якось цей speech framework, ну, хендлити, скажімо так, hands-free, щоб було воно, та? Щоб ти там його, ну, включав-виключав, та? Ну, тобто, щоб не садити батарею просто очу. Я розумію, що йому треба там, ну, йому, ну, можна там мати кнопочку, та, яка включає-виключає automatic recognition, та, чи щось такого формату. От, от, власне, щоб, ну, якимось чином автоматизувати цей процес, щоб воно і батарею не дуже вжарило, та, і щоб при тому всьому Siri завжди очікувала на те, що ти будеш з нею, ну, спілкуватися. Ну, дивись, можна зробити таку штуку, ну, просто користувач може сказати, якщо в нього включена Siri в сеттінгах, там є Siri, зараз, Siri, і є Allo Hey Siri. Якщо вона включена, тоді ти можеш сказати через Hey Siri, щоб вона відкрила твій додаток. Отаким чином. Ага, ну і тоді вже підно та своїм додатком спілкуватися, реагувати. Так, так. Можливо, ще якісь питання? У мене ще одне питання. Ну, я розумію, що, ну, з допомогою, ну, Siri через додаток ти можеш, в принципі, виконати все, що Siri може робити і сама. Та? Чи є якісь обмеження, власне, на команди, там, ну, тобто, на використання карт, наприклад, та? На використання якихось пошуків в неті там, і тому подібне. Ну, тобто, чи є якісь обмеження такі, чи вона лише працює локально в даному випадку? Насправді дуже багато обмежень. Тобто ось ті перелік команд, що я казав, от, наприклад, на відсилання повідомлення, от send message, вони є вже вказані, і ти не можеш їх модифікнути. Але якщо ти реалізовуєш, наприклад, якусь програмку, яка буде там задачки давати тобі, ну, наприклад, фізичні там вправи, то ти можеш дописати свої команди в полісті. От, і тоді ти можеш запускати події на хендлери інші. От, але сам доступ до Siri ти не будеш мати. Тобто ти по можеш... факту. Угу. Прошу. Тобто по факту ти можеш навчити Siri новим паттернам голосовим, так. Але, ну, тобто модифікнути існуючі ти не можеш. Так, ти не можеш їх модифікнути. Ти можеш модифікнути самі методи, як воно буде опрацьовуватися. Тобто, як це буде виглядати. Але голосові команди ти не можеш її навчити. Ну, тобто, ну, специфічні для своєї аплікухи, та? Ну, не знаю, там, наприклад, якась там гра, та, і ти кажеш Siri cast spell, там, такий-то, та? І вона, ну, розуміє, що ти маєш на увазі, ну, тобто, ти її навчив, та, таким чином, що вона викличе іменно цей метод. А, ні, на жаль, воно занадто ще сире. Окей. А чи прийняти можливості Siri, там, ну, я не знаю, як ти працював там, стежи, наприклад, там, Google Assistant, та, тобто, ну, хто що більше дозволяє в плані для девів, та, чи Cortana від, ну, від цих, від Windows. Тобто якісь порівняння, можливо, у тебе, або ссылки хоча б на порівняння, щоб потім глянути. Є ссылки, я поділюся після презентації, там є огляд просто інших розробників, які просто задають ті самі питання і дивляться, тобто, ну, це не зовсім як dev, а це більше practical use. Тобто, там є порівняння в 4 системи, задають їм одночасно питання, і вони мають дати відповідь. Ось, якщо я не помиляюсь, там асистент виграв. Окей, дякую. Прошу.